Якщо у вас закінчилися захисні маски і потрібно терміново вийти з дому, не проблема. Маску можна виготовити із тих матеріалів, які є під руками, всього лише за півгодини. Для виготовлення маски я обрала джинсову тканину, розмір приблизно 17 на 15, шнурівки або резиночки також 17 см, а також потрібно буде нитки, голку і ножиці. І спочатку потрібно пропрасувати наші шви. Така в мене вийшла маска, крім того, що джинс пасує до будь-якого стилю одягу, він ще натуральний матеріал.